Можливо, Бред має рацію, так? Минуло 2 роки, може, пора розсекретити особу чоловіка в масці? Ні. Ні, я не вважаю, що вже час. Вони мовчать, бо й самі не знають. Ми вирішили, ким він буде ще кілька років тому. Народ, ще не настав час це розкривати. Як настане, ми повідомимо. А тепер, може, повернімося до роботи? Думаєш, купилися? Не знаю. Але, дідько, я роздув таку дурницю. Так. Треба швидко придумати, хто такий чоловік у масці, інакше нам пизда.